Ви просто не можете бути в Польщі та не скуштувати ці страви. Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми зібрали 5 найсмачніших страв в Польщі, які обов'язково варто спробувати. Приємного перегляду! П'яте місце в нашому рейтингу – маковець. Це смачний польський рулет з горіхами, медом, маком і родзинками. Іноді маковець поливають глазур'ю. Без нього неможливо уявити жодне святкування Різдва чи Великодня, що пов'язано з однією з біблійних легенд. Хоча маковець вважається святковою стравою, його можна купити у будь-який час, і найчастіше його їдять як десерт, перекус чи навіть на сніданок. Четверте місце – бігос. Це страва присутня не тільки в польській кухні, а й в українській, білоруській і литовській. Тому існує безліч варіантів її приготування. Але зазвичай для приготування польського бігосу використовують суміш квашеної та білокачаної капусти, свинину, копчену ковбасу та підчеревину, свиняче сало з великою кількістю м'яса. Також до неї додають гриби, томати, чорнослив і приправи. Подають бігос з хлібом, але найчастіше – до горілки. Цікаво, що ця страва настільки смачна, що Адам Міцкевич навіть присвятив їй уривок своєї відомої поеми. На третьому місці – мазурик. Це традиційний польський торт, який зазвичай готують на Великдень. Свою назву він отримав від Мазовії, історичної області Польщі, звідки він родом. Торт складається з коржів різних форматів, з пісочного тіста, які зверху прикрашають помадкою, кремом, фруктами та горіхами. Але найчастіше – великодньою символікою. Що цікаво, він досить невеликий, близько 4 см завишки. Друзі, напишіть у коментарях, чи пробували ви колись цей торт. Друге місце – фляки. Це традиційний польський суп з рубців. Найпоширеніша версія цієї страви готується з яловичих рубців і бульйону, звареного з морквою, петрушкою, селерою та спеціями. Часто його їдять вранці, як страва, що полегшує стан похмілля. Також іноді завдяки високому вмісту колагену в рубцях фляки рекомендують вживати після різних травм. Незважаючи на прості інгредієнти, цей суп дуже популярний завдяки яскравому смаку та поживності. Ну і на першому місці в рейтингу – журек. Це один із найдавніших і найпопулярніших супів в Польщі. Він готується на основі журу, тобто закваски з житнього борошна. До неї додають м'ясний бульйон, картоплю, половину яйця, ковбасу й іноді сметаною та прикрашають зеленню. Зазвичай журик подається у хлібній тарілці. Раніше через дуже простий рецепт цю страву вважали їжею для бідних людей. Але зараз цей суп став популярною стравою та традиційною на Великдень. До речі, у кожній області Польщі його готують по-різному, тому рецепти його приготування можуть відрізнятися. Друзі, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, яку страву ви вважаєте найкращою. Перша віза про життя та роботу за кордоном.